Невтішні, але, на жаль, очікувані новини від Венеційської комісії. Вистражданий і абсолютно недолугий закон про деолігархізацію з тріском провалився. Комісія визнала цей закон таким, що не може бути виконаний ні фактично, ні юридично і потребує дуже суттєвих принципових змін. Комісія рознесла його в пух і прах, буквально повторивши все слово в слово, що я казав в 2021 році, як і багато інших колег, кого є мізки в голові. Я наполягав, що не можна приймати такий важливий, до речі, євроінтеграційний закон без висновку Венеційської комісії. Мене не почули, почали звинувачувати в будь-чому, в зраді, а після цього взагалі відправили у відставку. Міністр юстиції Малюська на всіх ефірах бігав, верещав і вусами своїми розповідав, що не можна чекати, бо це дуже довго, а боротися з олігархами треба вже. Хочеться в нього сьогодні спитати. Ну що, пане міністр, як успіхи? Зараз він написав, що висновок Венеційської комісії пов'язаний з війною. Це абсолютно неправда і брехня. Тому ні, пане міністр, висновок такий, бо ви наче навмисно написали і приймали цей закон для галочки, щоб просто показати, як ви виконуєте програму передвиборчу, а не для того, щоб реально запустити процес боротьби з олігархами. Позиція комісії – вибірковий і індивідуальний підхід, який абсолютно не відповідає європейським принципам. Закон є абсолютно несистемний, йде в розріз з існуючим законодавством. Тож внесене за ним рішення будуть фактично оскаржуватись в європейських судах. Головуюча роль РНБО, це те, про що казали ми, абсолютно неприпустима, є узурпацією влади і тиском на політичних опонентів. Що маємо в сухому підсумку? Витратили час, провалили чергове зобов'язання перед європейськими партнерами, вбачаю тут іміджі витрати для нашої держави, влади як такої, і яка б чергово продемонструвала свою інституційну слабкість і неспроможність втілювати зміни, які обіцяла людям. Що тепер робити? Перейти нарешті від базікання і пустих слів до реального написання закону, який дозволить боротися з олігархами. Прописати зміни в антикорупційне законодавство, в антимонопольне законодавство і зробити реальний фундамент, який позбавить державу Україна від олігархів. Але залишить її демократичною, європейською державою зі свободою слова і принципами, за які воює сьогодні українська армія.